Сьогодні активні бойові дії на морі спричинять екологічні проблеми та техногенні катастрофи, які серйозно впливають на екосистему Чорного та Азовського морів. Підрив Каховської ГЕС, затоплення крейсера РФ, обстріли Зміїного. Все це й досі не тільки негативно впливає на морську екосистему Одещини, а ще й спричиняє екологічну загрозу для морських мешканців. В Одесі відбулося засідання круглого столу із залученням провідних організацій, науковців, екологічної громадськості та представників органів місцевої влади. Мета заходу – донести наукові дані про екологічний стан українських водних ресурсів та вплив воєнних дій на море за 2 роки повномасштабної війни. Чорне море – це європейське море, і Україна має зобов'язання довести своє море до доброго екологічного стану. І тому от цими загальними усиллями і науковців, і місцевої влади, і громадськості, і всіх, хто має дотик до морської тематики, ми плануємо при обговоренні вирішити такі найкращі шляхи виходу з цієї ситуації, в якої ми сьогодні знаходимося. Серед наймасштабніших причин забруднення Чорного моря – підрив греблі Каховської ГЕС у червні минулого року. Окрім потрапляння, а й у висновку загибелі прісноводної риби в морі відбулося й забруднення води великою кількістю токсичних матеріалів. Раптовий скачок забруднення по більшості елементам, по таким, наприклад, речовинам, як токсичні метали, поліхлорбіфеніли, хлорорганічні, второорганічні речовини, а також поліароматика і нафтове забруднення. Обстріли міни, які детонують, це також є значною проблемою для морської екосистеми, наголошують фахівці. По-перше, вони здійснюють так зване шумове забруднення. Від цього страждають морські мешканці, у тому числі і дельфіни, і риба. По-друге, це засмічення. І ці ракети або бомби мають, як правило, в своїй основі досить агресивні хімічні речовини, які є хімічним забрудненням для Чорного моря. І, звісно, вони також впливають негативно на морське довкілля. Як підкреслює Віктор Коморін, серед екологічних загроз, зокрема, й для морських мешканців, недостача кисню у морських глибинах або його відсутність зовсім. Це і хімічне забруднення, це і шумове забруднення. А тут є необхідно ще визначити таку загрозу, як евтрофікація. В результаті евтрофування надходження достатньо великої кількості біогенних речовин ми спостерігаємо збільшення фітопланктону, так назве явище цвітіння води, в результаті чого в придонних частинах Чорного моря, це шельф мається на увазі, на глибинах 20 метрів, ми спостерігаємо аноксійні та гіпоксійні явища. Тобто аноксійні – це коли недостатньо кисню для морських мешканців, а аноксійні – це вже коли нема кисню, є тільки сірководень. І зрозуміло, що в цих умовах морські мешканці вже не можуть виживати. Окрім моніторингу забрудненості води біля узбережжя, науковцями використовуються і інші методи досліджень та спостережень. Ми також використовуємо супутникову інформацію, математичне моделювання для того, щоб зрозуміти, що там далі в морі. Остаточні висновки науковці зможуть зробити тільки після завершення війни. Українські та міжнародні експерти вже розробляють комплексний план дій щодо збору доказів згубних воєнних наслідків на екологію в цілому. Мова йде не тільки про води України, а й усіх причорноморських країн. Також буде залучена спеціальна комісія, яка визначить збитки від військових дій, до якої Україна має ще додати позов про відшкодування негативного впливу на довкілля.